місто Луцьк, вулиця Софії Ковалевської, 27. Бачимо, тут двір у аварійному стані. Особливо помітно, що ситуація значно погіршується. Щойно пройде злива. Пані Марія проживає у цій багатоповерхівці вже майже 40 років. Пригадує, заселилась сюди ще у 1984 році, коли тільки будинок побудували. З тих пір, за словами жінки, ремонту ані дорога, ані прибудинкова територія так і не бачили. Постійні ями, калюжі та болото не дають їй навіть спокійно вийти із під'їзду. Візуально вийдеш з під'їзду і глянеш на цю доріжку, що не можна доїхати, таксі не хоче навіть під'їхати до людей поважного віку. А вже як дивлюсь на молодь, оту таку гарну молодь нашу, яка йде на підборах і мордується тільки із-за того, що тут такі вибої, обідно. Це вже, мабуть, пройшло 10 років. Я написала 7 листів до Кубіцького, і ще він знаходився в першому ЖЕКові. І мені все обіцяли, розглянемо і зробимо вам доріжку, все буде хорошо. Вона не робиться, як бачите візуально сьогодні, яка ця доріжка, неудобно аж. Я дивлюсь за тих діточок, які попадають в цю калюшку, я дивлюсь на тих поважного віку людей, які трошки з бровки сходять, і їм незручно йти. І ще раз повторюсь, на цю молодь дивлюсь нашу. Оце ж як сонечко, то ще добре, ну а як дощик і це все, це ж неможливо пройти. Словом, страждають від цієї жахливої дороги тут чи не усі місцеві жителі. Ну так, бачите, які ями. Бачу. 30 з лишнім років дом стоїть, а ніхто нічого. Нема тут, саме все наяву видно. От, фотографуйте і все. Скажіть, наскільки особисто вас вже дістало те, що тут немає дороги, нічого не можна? Два рази в рік треба підвізку робити на машині. От і все. Тут. Після дощу тут взагалі все розмиває, так? Все. Тільки добре дітям. Є де купатися. Я з перших днів і, в принципі, трошки було менш розбито, було менш машин, було менш розбито. А зараз от маємо те, що маємо. І надіємося на краще. Як вам тут дорога? Що можете сказати? А що вона тут є дорога? Ну от, як давно така ситуація? Тут немає дороги. Це колапс і все. Неможливо тут ні проїхати, ні пройти, нічого зробити. Ця дорога взагалі ще ні разу не робилася, скільки цьому будинку. Ага. Будинок здався в якому? 84-й. Да, 84-й рік. Оце з 84-го року тут абсолютно ніколи не робилась ніяка дорога. Угу. Тут каналізація постійно затікає, туди такі калюжі. Це ми вже власноруч робили, самі мурували стоки. Якщо сильна гроза, тут взагалі озеро. Я не сміюсь, у нас діти в купальниках виходять і в тій калюжі купаються. Це, да, нас, да, це да, дуже пошкоджена дорога. Мешканка будинку Іванна каже, неодноразово тут збирались загальнобудинкові збори, на яких намагались вирішити цю проблему. За словами жінки, кілька років тому навіть був розроблений проект, і дорогу мали відремонтувати. Втім, як бачимо, все поки що так, як і було. Пару років тому назад нам вже її мали робити. Був готовий проект на цей будинок, на сусідні будинки, з дитячим майданчиком, з усім. Той проект пропав. Тоді було виділено вже на цю бруківку, на майданчики 3 мільйона. І все було підписано, і нас зібрали збори і сказали, весною будемо робити. Все пропало. Знайшли, проект є. Ну, ми чекаємо обіцяного. Зачекаємо до осені. Будемо добиватися, тому що, подивіться, у нас діти завжди брудні. Тут абсолютно відсутній асфальт. Каблуки грузнуть. Тому що я дивилася, як роблять будинки на ветеранів, то там
хоч був асфальт, нас взагалі його не було. Відтак нам вдалося поспілкуватись у телефонному режимі із головою ОСББ цього будинку паном Олександром Новаком. За словами чоловіка, після стількох років очікувань двір врешті таки пообіцяли, що відремонтують. Ремонт на Софії Ковалевської, 27, якщо нічого не зміниться, має відбутись вже до кінця 2023 року.